На Тернопільщині від вибуху гранати загинув 31-річний правоохоронець. Про це повідомило у місцевому управлінні поліції. Нещасний випадок стався напередодні в селищі Велика Березовиця біля одного із приватних будинків. Відомо, що загиблий – колишній атовець. В органах внутрішніх справ пропрацював 11 років. Попередньою причиною трагедії правоохоронця називають необережне поводження з вибухонебезпечними предметами.